той час, коли мешканці не знаходять альтернативу спалюванню рослинних рештків, у Гадячі Микола Луценко вже декілька років поспіль компостує суху рослинність для вирощування полуниці. Правилами компосту він поділився із нами. Спочатку потрібно знайти місце для рослинних рештків і огородити місце дошками чи шифером, щоб вітер не розвіював рештки по всьому подвір'ю. Купу потрібно постійно поливати водою, якщо дощів замало. Зверху пан Микола накриває купу свіжим бур'яном, щоб процес гниття проходив швидше. Потрібно близько 2 років, щоб рослини перегнили. Потім Микола Луценко просіває гній і використовує його на полі з полуницею. Таким чином господарю не потрібно купувати добрива, наприклад, для хатніх квітів. Так не тільки береже екологію від отруйного диму, а ще й економить кошти на вивезені сміття з городу чи присадибної ділянки. Мені в спадок дісталися металеві труби, які оцинковані, які стояли без справи, і потім в них накопичуючи з року в рік харчові відходи, я десь через 2-3 роки отримую прекрасний компост. Як приклад використання відходів, це взагалі до цього не сам прийшов, а взяв з досвіду свого знайомого оця грядка, ось клубники, полуниці. Вона як організовувалася? Тут спочатку викопувалася траншея глибиною десь 50 сантиметрів. Рослинний ґрунт викидався на сторону. Потім сюди закладувалися порубані гілки дрібні, порубане кукурузиння. Все це засипалося знову тією землею. І зверху засипалася плівка з дірочками, як чорна, темна плівка, щоб не потрібно було мульчування, щоб не утворювалися бур'яни. І потім клубника благополучно росла, воно все перегниває, потихеньку сідає. Цього горба немає, вже 3 роки, і вона нормально живе на цьому. Ще один плюс від компосту під полуницею – не потрібно щороку її удобрювати. Правильно підібраний ґрунт для полуниці дозволяє створити для неї максимально комфортні умови, завдяки яким вона обдаровує смачними і великими плодами.